Вже традиційно на свято Водохрещачі малорівнян окунаються в ополонку. Люди вірять, що це очищує і тіло, і душу. Однією з таких є рівненська журналістка Ольга Соколовська. Дівчина вже вдруге у своєму житті пірнає у ополонку на Водохреще. Вирішила започаткувати цю традицію, дуже холодно, боже, це традиція того року, дуже сподобалося. Вірю в очищення тіла, очищення душі, в здоровий дух, який буде на протязі всього року, тому я всім дуже раджу. Серйозно, я в це вірю і я жодного разу цього року не захворіла. Аквасилівчанин Василь Новосад вперше у житті спробував купатися на Водохреще. Чоловік зізнається, не жаліє за зробленим, хоча зрозумів, що для купання взимку необхідна попередня підготовка. Чудово. Себе почуваю, друг, що ножки так, самі ножки трошки холодновато, а тіло дуже тепло. Але я, знаєте, аби перед цим розумятися, але дуже чудово. Слава Господу. Пильно за ситуацією на Басівкутському озері спостерігають рівненські рятувальники. Сьогодні у них важлива місія – безпека громадян на Басівкутському озері. Люди, все-таки громадяни, нехтують цими правилами подекуди. Ми стараємося їх попередити, заздалегідь розігнати з маленької площі їхньої скупчені, тому що багато скупчується на одній тості. Тому часом лід покручує. Коли лід починає хрустіти, всі негайно виходять на берег, і це самі дієві заходи. Також потурбували МНСники і про пункти обігріву. Наразі ми розвернули на місці проведення святкових заходів два пункти обігріву. Один є мобільний пункт обігріву в автобусі, другий є пересувний. Він знаходиться в палаці, де можуть громадяни обігрітися, випити чаю. Там залаштовано столи з цукерками, з печивом, з чаєм, з кавою. Також є прилади для обігріву. Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон привітав усіх рівнян з великим релігійним святом та подякував тим, хто допоміг в організації купання. Зокрема, владі міста та області, а особливо Олександру Курсику, який вже втретє на Басовому куті ініціює особливе святкування. Владика наголосив, наразі для України наступив переломний момент в історії. Про що ми щиро молимось? І велику, сильну, процвітаючу державу, і велику об'єднану церкву православну. І ми знову будемо не тільки відновлювати, впроваджувати добрі традиції. Ми будемо цими традиціями ділитися із іншими народами, як це було колись, чи тоді, коли ми просвічували хрестовим вченням далекі московські і сибірські землі, чи коли ми вносили дуже багато добра у сучасну Європу. Не залишились рівняни і без традиційного освячення та святої води. Перепало також і оператору телеканалу «Ритм». Може також ще сидіти. Не йдіть, не йдіть. Віддавна в народі освячено на Водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки та тварин. А найголовніше, віряни впевнені, вода очищує душу. Павло Невесенко, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.